Біля входу до ринку Ранкового зранку жвава торгівля зеленню, сиром, молоком та ковбасами. Незважаючи на те, що навіть тротуар після дощу брудний, смаколики продають просто із землі. Побачивши відеокамеру, деякі торговці починають збиратися, а деякі скаржитися на важке життя. Підніміть економіку, а потім отут розганяйте людей. Ті нелегали, які все ж таки перейшли на ринок, окупували необлаштовану для торгівлі алею під самісінькими вікнами п'ятиповерхівки. Замість прилавків – підручні матеріали. Тому запевняють, вони із землі не торгують. Я не землі торгую, я на ящиках мене, не на землі. А ось криті ряди їх не влаштовують. І сонечко через дах не проглядає, і місця там немає. Там нема місця. Там немає, їдь подивитися. Я була. Сьогодні приїхав, я 2 години ходив, поки місь притулитися. Місця немає, умов немає. Сонечко гріє, ще й забор сперти ще є. Там було хорошо, то ще лучше. Йдемо до критих прилавків. Туди, де, за словами торгівців, зовсім немає місця. Але одразу з'ясовується, що місця як на критих рядах, так і на відкритих прилавках предостатньо. Зараз місця є. От ще зробили, от новий павільйон зробили, десь приблизно на, ну, десь до 150 чоловік от сюди може стати. От ряди свободні, внизу двойні ряди, ще теж стоять, ну, туди ніхто не хоче йти. Що ж зробиш, люди з нас такі. Нелегальне базарювання – головний біль не тільки для керівництва Ранкового, але й для мешканців найближчої п'ятиповерхівки. Бо торгівля йде буквально під вікнами. Місцевий житель Петро Дулер розповідає, шум стоїть такий, що інколи досипати зранку неможливо. Каже, боротьба з ними нагадує сутичку з повітряними млинами. А куди була супроти, вона ходила, скаржилася, але толку ще. Тепер таке время дорогеньке настало, що ти хочеш. У ситуації, коли штрафами нелегалів не залякаєш, вони мізерні, як і оплата за санкціоноване місце, а примусити їх стати за прилавок ніхто не має права, проблему стихійної торгівлі можуть вирішити самі покупці. Людей, які принципово не купують продукти у нелегальних торгівців, нині не так вже й мало. Хмельничанка Лідія – одна з них. Мені це не подобається. Я дуже рада, що забрали і сюди прилавки море, що не стати. Для чого ця пилюка, щоб людина? Я, наприклад, до цього відношуся дуже погано. Лідія згадує стару істину – не буде попиту, не буде й пропозиції. Жінка впевнена, якщо ігнорувати стихійну торгівлю, то вона зникне сама собою. Кирило Фільчаков, Віктор Кривий для інформаційного випуску.